Усім привіт! Мене звати Антон Андрієнко. Я опікуюся питаннями благоустрою та інфраструктури Дніпра. І сьогодні ми поговоримо про сміттєві урни та баки. У 2017 році на вулицях міста почали з'являтися урни нового зразка. Подібні можна побачити у Відні. Вони виготовлені з оцинкованого металу та є антитерористичними. Їх корпус здатний стримати вибух. Також сміттєві мінібаки мають окремі відсіки для недопалків, аби ті не спричиняли загорання. Якщо ви побачили, що урна переповнена сміттям, ви можете повідомити про це за номером, що вказаний на наліпці. В найближчий час його приберуть. По всьому місту встановили більше 2000 нових урн. З 2018 року ми розпочали замінювати і сміттєві баки. Наш вибір пав на пластикові. Такі ж встановлені по всій Європі, від Лісабону до Перемишлю. Нові баки легші за металеві. Вони не піддаються корозії, відповідають єдиному стандарту сучасних сміттєвих машин. За 3 роки ми встановили майже 8 тисяч таких контейнерів. Європейські баки ми трохи модернізували, додали педаль. Так викидати сміття зручніше та гігієнічніше. Тим часом за останні роки вандали зіпсували майже 3 тисячі урн та контейнерів. Та ми продовжимо боротися за чистоту міста. Невдовзі в Дніпрі почнуть використовувати підземні контейнери. Вони є більш екологічними та вміщують кілька тонн сміття. Перший такий бак дніпряни можуть побачити на вулиці Троїцькій.